Сегодня вторник, и мы по традиции начинаем с битвы диет. Для сегодняшних участников битвы диет лишний вес стал преградой на пути к их личному счастью. Ведь они считают, что именно из-за лишних килограммов не могут признаться в своих чувствах тем, в кого они тайно влюблены. И как всегда, битву диет невозможно представить без нашего строгого и справедливого рефери, супертренера Игоря Обуховского. Здравствуй, Игорь! Привет, Надюша! Рад тебя видеть. Давайте же поскорее познакомимся с участниками этой битвы диет. Для начала история Александра. Киянину Олександру 38 років. Він працює масажистом. Його вага складає 116 кілограмів. Сашко впевнений, саме через зайву вагу жодна жінка за життя не полюбила його по-справжньому. Бо я хочу бути щасливим. Каждый нуждается в чьей-то любви. Каждый. Я тоже. Я хочу, чтобы конкретная женщина налюбила меня так, чтобы восполнила весь тот недостаток любви, который встречался в жизни. Сашко з самого дитинства був гладким хлопчиком, через що постійно чув на свою адресу жарти та образи. Дразнили, и это очень обижало. Слышал все, что можно было слышать. Жир, трест, бегемот, слон, мамонт. Он как бы, то есть изначально был такой полненький, и из-за его пуза ему дали, ну, то есть прозвище во дворе был Пузя. То есть не Пуза, а Пузя. Он комплексовал немножко. Сашка ніколи не обмежували в їжі. Пізні вечері були родинною звичкою. Та не це стало причиною того, що хлопець вже у першому класі важив вдвічі більше за однолітків. Коли мені було 6 років, чуть не вмер від воспалення легких, отець вперше прийшов. У мене був удар по правій легкій. Олександр і сьогодні пам'ятає силу батьківської руки. Тато часто повертався додому на підпитку і нерідко зривався на синові. Втім, саме те побиття обернулося фатальними наслідками. За счет вот этого удара, прикорневая пневмония, правостороннее воспаление легких, напичкали преднизолоном и, соответственно, нарушился обмен веществ. Вот и меня погнало в шею. Та невдовзі стусани від нетверезого батька припинилися. Після чергового скандалу терпець мами хлопчика урвався, і вона подала на розлучення. Коли мені було літ так 9, мама з отцом розвелась. Вот, і ми з сестрою стали з мамою, а папа віддільно. Коли от отця ушли, то якось поспокійніше стало. Уход папи для нас стресом не було. Це, да, облегчення. Нарешті розпочалося нормальне, спокійне життя. Та вже за декілька років сталося те, чого і зараз він не може згадувати без сліз. Я в 9-му вчився, сестра в 8-му. Її одногрупник вдарив в цю область. У неї був гайморит при ударі. Образувалась гематома. За 6 місяців вона вмерла. Дуже багато болі було, коли сестра вмерла. Тоді вони залишилися з мамою лише вдвох. Кожного разу, коли жінка дивилася на маленького Сашка, вона згадувала втрачену доньку. Невдовзі вбита горем жінка почала зриватись на ні в чому невинному хлопцеві. Мама себе дозволяла сказати, що краще б ти умер, ніж Наташа. От. Я розумію, що це все как бы, в прориві гніву, і на це звертати увагу не стоїть, але тим не менше. Извините, но тут он меня очень ранил. Получается, что сестры нету, мама тоже вроде бы нельзя нормально поговорить, и получается, что так, сам один. Щоб уберегти єдину рідну людину від страждань та не нагадувати про страшну втрату, Сашко не вигадав нічого кращого, ніж зникнути. Тож тільки-но закінчив школу, одразу поїхав світ за очі.
Я уехал на Дальний Восток работать поваром. Ну и там я благополучно набрал вес. Когда мне плохо, я действительно могу прихомячить очень-очень много. Конкретно в той ситуации это было заедание стресса. Проработал я там 3 месяца. Приехал уже в солидном весе, 116. Мама була щаслива, що син нарешті вдома. Та теплі стосунки між ними були втрачені вже назавжди. Це невміння налагодити контакт з матір'ю відбилося й на тому, що Сашко не знав, як правильно підступитися до дівчат. Була какая-то неуверенность в себе, заниженная самооценка за счет лишнего веса. Да, свою боль переживал внутри. Даже мои родные до конца просто не могут знать того, что происходило со мной внутри. С Сашным характером Саша мог бы познакомиться с любой девушкой и с ней встречаться, но, видимо, он комплексует. Він вже змирився, що все життя так і буде одинаком. Та у 28 років він зустрів ту єдину, яка змусила повірити, і такого можна покохати. Ну, дійсно, дівчинка дуже хороша. От, я знав просто, що от зовсім після школи у нас різниця була майже в 10 років. Не було такого, щоб ми просто рядышком знаходились. Якщо рядышком сиділи, обов'язково там либо за ручку, либо я її обніму, либо же, якщо напроти, обов'язково ножками друг друга обнімемо, ручками через стол. На определенный момент и мой лишний вес не замечала. Вже через 3 роки після знайомства закохані вирішили одружитися. Поехал знакомиться с тещей. Честно говоря, очень переживал. Взял 2 костюмчика и такой: ребят, какой лучше, тыры-пыры. Так для них это вот самая большая потеха была. Вот Саня с тещей знакомится, едет, 2 костюма взял с собой. Вот, и очень-очень переживал, но когда приехал, меня так радостно с простертыми объятиями, как будто всю жизнь ждали. У меня так, ох, какая из души. Ну, самое интересное, что я приехал, как бы я знаю, какая Вика классная, я приехал, тут мне ее родители начинают чуть ли не уговаривать, да она такая лапочка, да она такая умничка. Говорю: ребят, это так выглядит, как будто вот реально вы уговариваете. Говорю: да я и так согласен. Втім, він навіть не здогадувався, що дівчина все одно вагається. Бо постійно чує глузування з боку подружок. Мовляв, знайшла на 10 років старшого товстуна. Саме тому одного дня хлопець почув від коханої пропозицію худнути. Ми з Вікою прийняли рішення худіти в місті. Вес у неї був 65. От. Кушали одно і те ж. Тільки нагрузка у мене чуть-чуть поярче. Она 65-56, а я на 300 грам легче. Він не зміг схуднути навіть заради неї. То як на такого можна покластися в родинному житті? Молода, емоційна дівчина відмінила весілля і залишила Сашка. Вона була ініціатором розриву. Ну, я тобі тільки душу прирос к этому человеку, що дійсно от дуже тяжело відходив. Пройшло 5 років. Сашко й до сьогодні самотній. Втім, нещодавно доля подарувала йому доленосну зустріч. Позвонила мені моя пацієнточка, попросила мене за дівчинку, свою подружку. Ну, говорить, вони знають, як тобі добиратися в стрій. Я не ожидав, що я сьогодні пойду зустрічати пацієнточку, зустрічати дівчинку своєї мечти. Ну, в общем, є таке поняття, як любов з першого взгляду. Нове кохання для Олександра – немов ковток свіжого повітря. З тих пір, як він її перший раз побачив, образ коханої стоїть перед його очима і вдень, і вночі. Рядышком з нею я, ну я не знаю, я просто літаю. Звісно, я хочу, щоб вона була моєю дівчинкою. Хочу створити з нею сім'ю, хочу народжати з нею діток. Хочу, как бы, щоб мені завжди з нею було вот так здорово на душі. Та зізнатися в своїх почуттях Сашко боїться. І все через зайву вагу. Я розумію, що її може відталкувати саме наличие избыточного веса. Якщо предположить, що вона по уши влюблена мене і мечтає того ж самого, мене чисто психологічно буде давити наличие того животика.
Тож сьогодні Олександр розпочинає боротьбу із зайвими кілограмами, позбавившись яких, наблизиться до своєї мрії. І нарешті наважиться зізнатися у своїх почуттях. Добро пожаловать, Олександр, присоединяйтесь. Саша, здравствуйте. Рада вас видеть. Галантный мужчина с прекрасной улыбкой. Ну что мешает счастью, Александр? Ну реально лишний вес мешает вот строить отношения. А исправить это есть желание, Саш? Сейчас как никогда. Тогда переживать не стоит. Питание, правильные тренировки, и уже через 2 недели вы себя не узнаете. Хотите узнать, кто будет вашим соперником? Конечно. А вы хотите познакомиться с соперницей Александра по битве диет? 28-річна Наталя – мешканка Луцька. Зараз вона важить 136 кілограмів. Зайву вагу дівчина почала набирати ще до народження в утробі матері. При беременности у моей мамы были какие-то определенные проблемы, ее накачали гормональными препаратами. И мама располнила, и я тоже, к сожалению, родилась такой уже крупной девочкой. Всю жизнь была колобком, сколько себя помню. Вона завжди відрізнялася від своїх однолітків. У 5-му класі її вага складала 85 кілограмів. Через те Наталка часто ставала жертвою злих жартів. Дразнили по-разному, говорили фрази дико обидные. И свиньей называли, и коровой, и спрашивали, какими кормами меня кормят. Меня шли, дразнили по дороге со школы, и я попыталась что-то сказать, свою защиту. Меня шбурнули магрызком от яблока и сказали, закройся, потому что таких, как ты, нету права голоса. Знущання однолітків для Наталки були справжньою трагедією. За підтримкою вона бігла до свого батька. Засмучена дівчинка мріяла почути від улюбленого татуся, що вона найгарніша, і все, що про неї говорили однолітки – брехня. Вона так сподівалася, що він, як справжній лицар, захистить її від усіх образ. Та батько наче не помічав її. Ну, з папою відношення нету ніяких, просто папа є і все. Наприклад, я смотрю, як это все происходит в других семьях, в семьях моих друзей, да. Папа дочку ходит, лелеет, там, старается для нее, чуть ли там мужа для нее не ищет. Мой папа, к сожалению, так к этому не относится. И он просто есть. Все. Мне не хватает отношений с отцом, таких близких, хороших, где бы мог он вступиться за свою дочку, за девочку. Мне очень хватает любви отца. Это самое больное место. Саме через те, що почувалася незахищеною, непотрібною, Наталка шукала собі розраду хоча б у їжі. Їла, звісно, їла. Знову таки, іщеш собі якусь радість. Нету нічого такого, щоб тебе радувало, там, любви, внимання, ще щось такого. От і знаходиш собі якесь сладеньке щось, і от радуєш себе таким образом. Да. Закомплексована, неупевнена в собі, вона зовсім не мала друзів. І увесь свій вільний час проводила вдома за книжками. Читаючи які, без надії сподівалася, що в її житті з'явиться той, хто покохає її такою, якою вона є. Я була дуже наївною дівчинкою, вірила, що, можливо, зі мною коли-то приключиться якесь чудо, щось хороше. Как девочки мечтают о прекрасных принцах, и я жду такого же. Мне с самого детства не хватает мужского внимания и заботы. Вот я ищу в первую очередь и любимого человека, и защитника в одном лице, и отца, наставника, которого у меня не было. Коли Наталці виповнилося 20 років, вона вперше закохалася. Тоді їй здалося, що мрії нарешті втілюються в життя. Я познакомилась с мальчиком в интернете. Он мои видел фотографии. Я весила в этот период где-то 100 кг. Но я его фотографии не видела. Я любила голос, я любила душу. Просто тот, кто он есть, не видя даже картинки. Он был из другого города, и мы взахлеб общались по телефону сутками. Я не спала, не ела. Я прибегала с пар и сразу на телефон. И он также. Мы знали, как каждый из нас провел день до самых мелочей. Я его уже любила настолько, что мне было все равно,
высокий он или низкий, и какого цвета у него глаза. Он был мой, он был частицей моего сердца, и все остальное уже было неважно в тот момент. В кожній телефонній розмові хлопець благав Наталю про зустріч, проте дівчина постійно відкладала побачення, адже боялася не сподобатись коханому через зайву вагу. Я, ну, там, голодала, на диетах каких-то сидела. Все мои там диеты, тренировки, волшебная цифра 7, минус 7, и все останавливалось. Я не знаю, может, это уже такой тараканчик в голове засел, такая установка, 7 кілограм, все, стоп. Цілих 3 роки дівчина не здавалася і пробувала знову і знову. Вона так хотіла, аби коханий побачив її стрункою. Проте зустрітись їм так і не судилося. Доки Наталя намагалась схуднути, хлопець знайшов іншу і впродовж року це приховував. Він позвонив мені і сказав: «Ти знаєш, у мене є дівчинка, другая. У нас дуже з нею близькі відносини. Я хочу тебе об этом сказати. Я так подумав, мабуть, я тебе не люблю». Ми ні разу не бачили за цих 3 роки. Збентежена дівчина не могла повірити почутому. Як же так? Адже вона була певна, що знайшла того єдиного, а натомість вкотре зрозуміла, що нікому не потрібна. Я лежала на кроваті, рівела, у мене внутрі все, я навіть не можу описати це чувство. Взривалась, мабуть, від болі. Ой, не плакать. Вот так вот. Ну, вот так все и закончилось. Такая вот любовь. Так как всему миру на меня плевать, то, наверное, и я на себя наплевала. Вот так. Протягом 2 років жоден чоловік навіть і не дивився у бік самотньої дівчини. Та вона того й не хотіла, боялася знову розчаруватися. Та раптом через інтернет її почав атакувати компліментами красень з Єгипту. Вже за 5 років залицянь Наталка забула минулий біль і знову закохалась. Йому подобалося зі мною спілкуватися, він бачив, ну, от так от, ну, як би, личико. Личико йому подобалося. Приближався мій день рождения, і він бере і говорить мені: «У мене для тебе подарок. Ти біги, получай денежки, їжджай, купай путевку, їжджай сюди». Коли саме через сумніви та страх вона втратила своє кохання. Та цього разу вона не дозволить собі злякатися. Тож рішення було прийняте за секунду. Летіти! Я була шокована. Мені ніколи таких подарків ніхто не робив. Хтось обо мені хоче позаботитися. Я була взагалі в такому восторгі. Я зібралась буквально за якихось 2 дні, полетіла. Але була окрилена. Крылья просто выросли и распахнулись. Боже, неужели со мной может быть такая сказка? Наталя сьогодні не забула, як її приголомшила зустріч з коханим. Он встречает меня в аэропорту с букетом цветов, где было колечко. Кольцо значило, что он хочет со мной каких-то серьезных отношений. Та Наталка й гадки не мала, що спілкування віч-навіч з коханим триватиме не більше 2 хвилин. Дарить мені цей букет, смотрить на мене, я бачу розчарування. І все далі відбувало наступним образом. Він просто убіжав. Він кинув мене одну, знає, що я прилетіла к нему. Я осталась сама в чужій країні, не видя нікого, не зная нікого. І для мене... Это было таким шоком и такой болью, такое не забывается. Ему нужна красивая девочка, с которой приятно было бы пройти за ручку по улицам. А так получается, возле него будет идти такая корова, как я. Зачем ему это? Я решила, что все. Я уже решила никаких знакомств больше, потому что вот эти, ну, сначала все так красиво, хорошо, интересно, а потом ты попадаешь в такую ситуацию, что умереть хочется после этого. З того часу промайнуло 3 роки. Наталка й до сьогодні самотня. Не дивлячись на те, що в її душі з'явились нові почуття, вона, пам'ятаючи свої попередні невдачі, відкривати їх не поспішає. Він з'явився на роботі і часто заходив, називав всякими хорошенькими словечками. Прийшов там, за ручку подержав, погладив.
прибежит там такой, что-то скажет. Взял, чмокнул в щечку. Если бы я похудела, я бы точно ему призналась в своих чувствах. Просто хоть раз в жизни дать волю своим чувствам и все выложить как есть. И не мучиться, и не закрываться в себе, как я обычно это все делаю. Просто сказать и все, и будь что будет, не думая о последствиях. А я очень хочу, чтобы меня любили, чтобы обо мне заботились, и чтобы я могла вот спрятаться за вот это твердое мужское плечо и почувствовать себя просто вот этой маленькой девочкой, которую кто-то любит, которую готов кто-то защитить, и она самая лучшая для этого человека в мире. Встречайте Наталью! Здравствуйте! Здравствуйте. Присоединяйтесь к нам. Здравствуйте, Наташенька. Рада видеть. Боже, ну какие же они сияющие. Сегодня просто не верится, что у людей с такими искренними улыбками могут быть все-таки проблемы в личной жизни. Конечно, они налицо. Есть над чем работать. Да? Потрудиться в течение 2 недель придется очень серьезно, потому что придется соблюдать диету, а это нелегко. Кроме того, нужно будет тренироваться. Ну, я хочу побороться. Ну и теперь волнующий момент в битве диет. По нашей доброй традиции, диетологи разработали специальные диеты с учетом индивидуальных потребностей организмов наших участников. И Александр, и Наталья прошли медицинское обследование, согласно которому они могут по состоянию здоровья принимать участие в битве диет. И сейчас с помощью жребия ребята выберут для себя диету, которой будут придерживаться на протяжении 2 недель. Сегодня первым диету будет выбирать Александр. А вам придется выбрать из итальянской, английской и болгарской диет. Какая вам больше нравится? Нравится мне больше, конечно, я так думаю, итальянская. А почему? Одно из любимых моих блюд вообще – это пицца, ну, соответственно, итальянская. Повезет ли ему сегодня? Итак, выбор из 3 диет. Внесите, пожалуйста, диеты. Ой, как сегодня все красиво! Спасибо вам большое. Игорек, что это у нас такое? Это печенье. Кстати, я хочу сказать, что это последнее печенье, которое вы видите на протяжении 2 недель. В них спрятан конвертик с названием той диеты, которую предстоит вам соблюдать в течение 2 недель. Вы должны разломать, но не есть. Вы сейчас выберете одну из них, Александр, и это ваша судьба. Мне нравится, что Александр делает смело, решительно все. Впервые Александр предпочел какую-то бумажку вкусному печенью. И он достал для себя... Итальянская. Итальянская диета! Да вы везунчик, Александр! Надеюсь, да. Саш, ты знаешь, вот ну, совпадение с тем, что в этой диете будет присутствовать пицца, ты их можешь не ждать. А сейчас я посмотрю, что там в 2 оставшихся печеньях. Болгарская. Видно, что Надя не часто ломает печеньки. Английская. Давайте поздравим Александра с тем, что ему досталась итальянская диета. И, кстати, давайте узнаем об этой диете побольше. Однією з найвідоміших шанувальниць італійської дієти є акторка Софі Лорен, яка навіть у 78 років вражає чоловіків своїми формами та стрункістю. В італійській дієті використані найбільш популярні в місцевій кухні продукти – помідори, болгарський перець, зелений салат, яловичина, твердий сир і багато різних фруктів. Меню дієти дуже різноманітне і, що найголовніше, смачне. А як інакше? Найпопулярніша дієта в країні гурманів неодмінно має бути смачною. Меню дієти. На сніданок можна вживати відварну телятину з помідорами або фрукти чи горіхи. Продукти не повинні повторюватись. Наприклад, якщо сьогодні ви їли виноград, то завтра його вживати не можна. Цей фрукт слід замінити, наприклад, яблуками. Обід складається з твердого сиру з листям салату або макаронів з твердих сортів пшениці з помідорами. Також можна вживати відварну телятину з овочами. Як і на сніданок, кожного нового дня чергуйте продукти. На вечерю можна їсти фрукти чи горіхи. І знову слід пам'ятати, кожного дня продукти слід чергувати. Порції дієти обмежені. За один прийом їжі можна з'їдати не більше 150 грамів. Зелений чай та негазовану мінеральну воду можна пити в необмеженій кількості. Під забороною алкоголь, цукор та сіль. Дієтологи обіцяють, що за 2 тижні такої дієти можна втратити до 10 кілограмів. Детальніше про дієту можна дізнатись на нашому сайті. И сейчас мы будем выбирать диету для нашей очаровательной Наташи. Наташа, как ты понимаешь, сегодня по странам. Угу.
Какая тебе страна больше всего нравится? Кроме Украины, конечно. Не знаю. Наверное, Турция или Франция. Ага. Я чувствую, нашим участникам сегодня везет. Потому что на выбор для тебя, Наташа, наш диетолог разработал 3 диеты. Индийскую, японскую и французскую. Пожалуйста, внесите нам диеты. А у меня, будьте добры. Ну что, из тех диет, из которых ты будешь сегодня выбирать, тебе все-таки французская, наверное, больше всего? Ну да, я, правда, не знаю, что там, но звучит очень романтично. Давайте пожелаем Наташе удачи. Беру эту, на сердечко похоже. Японская. А сейчас я посмотрю, какие диеты не выбрала Наталья. Итак, первая. Оп. Индийская. Французская. Давайте посмотрим, что такое японская диета. Однією з найефективніших дієт у світі вважається саме японська дієта. Якщо треба терміново повернути себе до хорошої форми, то ось найкращий варіант. І це з успіхом доводить голівудська актриса Ніколь Кідман. Хіба ви колись помічали в неї зайві кілограми? Протягом дієти в організмі людини відбувається кардинальна перебудова обміну речовин. Енергія отримується безпосередньо з жирових відкладень. Раціон японської дієти містить практично всі основні мікроелементи – калій, магній, кальцій та залізо. Однак, незважаючи на всі плюси, ця дієта вважається однією з найжорсткіших. Бо будь-яке відхилення від раціону може призвести до стрімкого набору маси. Тож слід ретельно слідкувати за раціоном. Меню дієти. На сніданок слід вживати тільки чорну каву без цукру. На обід – відварене м'ясо курки, білої риби чи телятини та капусту. Кожен новий день чергуйте ці продукти. На вечерю – варене яйце та капусту. Порції в дієті не обмежені. Так само, як і вживання негазованої мінеральної води та зеленого чаю. Проте категорично забороняється вживати цукор, сіль та алкоголь. Дієтологи обіцяють, що всього за 14 днів дієти можна розпрощатися з 8-10 кілограмами. Ну що, достойні, цікаві дієти. Як тобі японська, Наташ? Вона дуже складна, просто колосально складна. Так що, Наташа не справиться? А це ми побачимо. Ми будемо вселять в нее уверенность, мотивировать ее, следить за ней. И я думаю, это послужит хорошим стимулом для того, чтобы она выдержала и дошла до конца. Я очень постараюсь. И мы тебя поддержим. Ведь кроме мотивации и тренировок, которые Игорь Обуховский обеспечит на протяжении битвы диет, у нас еще есть и главный приз. Это годовой абонемент на посещение фитнес-центра, который достанется победителю битвы диет. Но при этом не забуду напомнить, что наша съемочная группа уже установила в домах наших участников скрытые камеры для того, чтобы мы могли наблюдать за тем, насколько четко вы придерживаетесь правил битвы диет. Потому что несоблюдение диет ведет за собой дисквалификацию. Итак, самый интересный момент. Очень хочется узнать вес наших участников. Вам страшно? Тоже хочется? Обычно у всех, Надя, когда говоришь, давай посмотрим твой вес, наступает такой ступор, они говорят, может, не надо. Ты что тут боишься? Александр, исключение. Ты хочешь первым взвеситься, Саша? Да без проблем. Давайте поддержим Александра, он смелый. Добро пожаловать. Итак, Саша, прошу. Перед началом битвы диет твой вес составляет 116 килограммов. Александр весит 116 килограммов в начале битвы диет, и 2 недели он будет придерживаться итальянской диеты. Итак, дальше взвесится Наташа. Ох. Наташа, перед началом нашей битвы твой вес составляет 136 килограммов. И Наташенька будет сражаться на протяжении 2 недель с лишними килограммами с помощью японской диеты. Итак, пришло время вручить нашим участникам рационы. И это будет, соответственно, итальянская и японская диеты. Ох, как спасибо. Именно этими продуктами вам придется питаться на протяжении 2 недель. Но кроме правильного питания и жесткого соблюдения диет, вы должны регулярно тренироваться. Я разработал для вас специальный 2-недельный курс тренировок для Наташи. Спасибо. И для Александра. Благодарю. Я желаю вам удачи. Спасибо огромное.
Нередко лишний вес становится причиной комплексов и неуверенности в себе. И самое сложное – начать менять себя. И я уверена, что у наших участников обязательно все получится. Ведь первый шаг к красивой фигуре и внутренней гармонии они уже сделали.